Сьогодні у Києві відбулася панахида за загиблими на Майдані та вулиці Грушевського працівниками внутрішніх справ і військовослужбовцями. Правили у Михайлівському соборі. Як це було, бачила Олена Скобало. Це наметове містечко залишилось на згадку про дні, коли Михайлівський собор рятував від переслідувань правоохоронців. Сьогодні ж тут відспівують загиблих працівників МВС та військовослужбовців. 20 фото, 20 різних долей. Одні служили в міліцейських підрозділах, інші – в армійських. Є тут і світлини інспекторів ДЕІ, яких розстріляли в Києві вже після подій на Майдані. Враховуючи те, що ми перед Богом всі єдині, було прийнято рішення щодо панахіди по загиблим працівникам на території Михайлівського собору. Фотографії тримають студенти ліцею імені Ярослава Кондратьєва, де вчаться діти загиблих працівників органів внутрішніх справ. Вони до чужих слів знають про небезпеку служби. Голова профспілки працівників внутрішніх справ запевняє, що про загиблих не забудуть. Допоможуть і морально, і матеріально. Сім'ї загиблих для всіх визначено в межах 1 000 000 гривень. За поранення важкі біля 700 тисяч. Ну і інші поранення там менші суми значно. Родичі загиблих не приховують сліз. І сподіваються, що ніколи в Україні не повториться ситуація, коли захисників народу виставляють проти народу. Олена Скобла, Віктор Шевченко, «События».